дня, шановна полтавська громада. Сьогодні в цьому залі шостих за цьому питанням будуть звучати звіти обласних керівників прокуратури та поліції. І відповідно вони сьогодні в залі. Ця трибуна і цей зал готові почути про всі досягнення, але хто в них повірить? Ми живемо в цьому місті і бачимо, як обласною поліцією і прокуратурою кришуються злочини. Будівництво казино на руїнах історичної будівлі дворянського зібрання, кінотеатру Татаревського, в самому центрі Полтави, керівництво поліції, готуватися наркотичними речовинами. Об'єкт кришує сам Олег Бек. Шановні Кармазін Микола Анатолійович та Замакін Андрій Леонідович, найкращим звітом перед громадою Полтавської області буде негайно припинення цього незаконного будівництва в центрі Полтави. Інакше ваші звіти будуть найкращим шоколадних предвиборчих обіцянок. Все комунальне майно належить громаді Полтавщини. Розпорядником є власна рада, що передала його в оперативне керування комунальним підприємством. А де права, а головне обов'язки по збереженню нашого і вашого майна? З 1998 року інвентаризація нашого з вами майна не проведена, а відповідно через Сарайдач, що Сергія Тимофійовича, зацікавлені особи крутять наше майно вовчинам соцем. Андрій Списоцький, до речі, до чого причетний Ірина Світав, словно звісна Ірина Степаненко. А так як Сарайдач сидить на посаді керівника управління майном обласної ради десяток років, то він знає, куди поділося майно громади. Отже, це не бездіяльність, а корупційна діяльність. Наступне питання. Віличани призупинили роботу свинокомплекса в сільській традиції. Отруєна земля, отруєна вода, в колодязях сечі вода, але страшніше гинуть люди. На сьогодні дезактивація не проводиться, а люди хворіють і гинуть. І останнє питання. Найкраще долю то, що суми ставлять арештам. Вони вирішили отруїти природу переробним заводом і поставили його посеред будівель, порушуючи всі екологічні норми. Так як Укрдержбуд, як експерт Гріза Полтавської області, без громадських слухань дозволу не дала, дозвіл взяли з Івано-Франківська. Суботу 7.10.2017 року мене запросили на громадські слухання. Був запрошений керівник екологічного департаменту, він не приїхав. Не було і депутата обласної ради Віктора Скачко, ось перед вами, у якого все добре, а то його техніка розкрадає пісок, а тобі ще добре відкрити небо, готують землю. Все вже, всі, він вже готується до депутата Верховної Ради, переступивши через людей свого округу. Так як ви, Віктор Миколаївич, не прийшли до них, вони прийшли до вас в сесійну залу. Подивіться, будь ласка, знайомі.